Уряд недостатньо працює задля зниження тарифів, бо навіть фіксована ціна до кінця опалювального сезону – це лише напівзахід. Так вважають в опозиції. З тарифами треба вирішувати кардинально. Треба прекратити це бездумне слідування рекомендаціям МВФ, знизити стоїмость газу, електроенергії до цін, які дозволять людям платити. И нечего над ними издеваться. И причем не временно, там, до 31 марта, а потом там что-то произойдет. А надо принимать кардинальное решение. Есть себестоимость энергоносителей в стране, они принадлежат народу, и надо их дать по цене, которая позволит людям платить.